тем же интересно. У цьому раунді перемогу отримав партнер на червоному куті. Готується пара Крощенко-Тронь. Потім пара Гілюта-Стрілков. Прошу готуватись, заздалегідь.
Увага! Червоний кут. Гілюта. Перепрошую, хвилиночку. Увага! В червоному куті Гілюта, Харківська область. В синьому куті Стрілко, Харківська область. Будь ласка. Готується пара Арутюнян-Крадюк. Арутюнян, підійдіть сюди, будь ласка. Максим, що у нас там, скажіть, будь ласка. Підійдіть, будь ласка, Арутюнян. У цьому поєдинку перемогу отримав спортсмен у червоному куті.